Зараз роздеру цей ланус, хоча за більше Овео. Такий собі переланус не до Овео. Щось він легенько почав кашлять. Зараз викрутю свічечки. Хоч згадаю, що це воно таке, ці свічки, а то все трактора крутю. Добрий день. Каже, таке чмихкало, таке пахкало. Ну тепер бачу, кришку воно вирвало і фільтра присмалило. Потужно. Хто це таке зробив? Отак от взяла і прогоріла прокладочка. Отак. Але це ще не все. Отутечки закріплю відео пізнішенько. Переходьте, дивіться, тут ще не все так весело.